5 листопада – офіційний день виборів, але варто сказати, що частина американців вже віддали свої голоси заздалегідь. От за допомогою дострокової системи або голосування поштою, як пишуть аналітики, цим правом скористалися понад 75 мільйонів осіб. Це майже половина загальної кількості виборців Сполучених Штатів Америки. Будемо аналізувати цей день і вечір далі. Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті в Америці на зв'язку з моєю студією. Андрію, доброго вечора. Дякую, що ви знаходите час поспілкуватися з П'ятим каналом. Я так розумію, що зараз всі в очікуванні перших екзит-полів. Вони можуть з'явитися через кілька годин. Ну, за Києвом це приблизно буде 23-я година. Чи вірно я розумію, що після того, як з'являться перші цифри, почнуться справжні, ну, не те, що дебати, а справжні хвилювання і підрахунок? Так, і навіть перші ті, що виходять exit polls, то обидва компанії будуть трохи їх потишити, щоб їх волонтери ще збирали людей аж до самого кінця голосування. Що починалося сьогодні, є голосування поза Америкою, там на Тихий океан, то Гуам чи інші островні території Америки, вони голосували там так само рівно, так як екзит нам каже, що вони закінчили день голосування на 50-50, так як рейтинг раніше сказали. А вчора вечором тут в Америці то починали малі села голосувати, які мають по 6, по 10, по 20 людей. І це ми бачимо відкрито. Дільниця вже закриється, коли 20 людей голосують. І ми знаємо всю інформацію про таких малих селищах. А великі ключові штати, так, треба підкреслювати, що ми не будемо все знати ані сьогодні вечором, вже завтра, коли будемося в Америці, тоді будемо мати приблизно більшість чоловік. Час говорили про те, що результат цих виборів залежить від так званих хитких штатів, де виборці змінюють і змінювали свої позиції щодо демократів і республіканців. Ну, от, зокрема, історично штат Мічиган за демократів, але у 16-му році проголосував за Трампа. Точно так же штат Пенсильванія, рідний штат Джо Байдена, це ключовий штат, і боротьба між кандидатами за цей штат, ну, тривала до останнього дня, фактично, до сьогодні. Можете мені пояснити причину хиткості цих штатів? Від чого це залежить? Це все залежить від рейтингу і громадського опитування, бо ті штати не залишаються вічно як ключові штати нам. Коли я молодший був і ще був волонтером при різних кампаніях, то всі журилися про Огайо і штат Флорида. А вони тепер перейменили своє населення, що вони менш-більш 100% будуть голосувати за республіканського кандидата на президента і вже не лишаються як ключові штати. А через часу, специфічно, коли була зміна населення в інших штатах, специфічно під час пандемії чи після пандемії, тут ми бачимо, що різні штати, які колись були 100% демократичні чи 100% демократичні, вони вже тепер міняються на 50-50. І це чому ми журимося як політологи, що коли мають думку, хто буде перемогти там у таких ключових штатах, як ці такі близькі, нам треба громадське опитування повторити вічно, а далі ще ми не будемо знати результати, бо так близькі цифри були перед виборами. Певні думки щодо того, що штати, які характеризуються такою важкою промисловістю для Сполучених Штатів, вони здебільшого підтримують республіканців. Ну, зокрема, говорилося про штат Аризона, штат, його називають ще мідний штат, там виробництво міді. Чи вірна думка цих аналітиків, що представники там великого бізнесу, який має працювати на благополуччя Сполучених Штатів, Штатів Америки, прихильний до республіканців. Чи це хибна думка? Яка ваша оцінка? Головне мета в таких штатах, тих західних штатах, чи то Аризона, чи інші, що вони не мають багато населення. І це все
залежить, як великі міста. В Аризоні там 2-3 великі міста, одне головне місто Фінікс. Як кандидат може перемогти в однім ключовім місті, це тоді означає, що він переможе всюди. Так само вчора вечір були великі мітинги у штат Пенсильванія. Штат Пенсильванія має дві головні міста, без столиці навіть, але на сході це Філадельфія, на заході – Піттсбургу. Вчора вечір кінцева мітинг віце-президенткої, вона була у Філадельфії. А для президента Трампа він мав мітинг у Піттсбургу перед тим, що він ще їхав до Мішигану. То як у таких штатах кандидати можуть перемогти великі міста, то менш-більш решта області або штат перейде до кандидата. Ну і ще в мене питання щодо груп підтримки, так би мовити, публічних персон, які стали на той чи інший бік у підтримці кандидатів. Мені здається, що Камела Гарріс має підтримку такого серйозного політичного істеблішменту Сполучених Штатів Америки. Ми бачили і родину Обами, і Біла Клінтона. От, власне кажучи, це люди, які не один рік в політиці, не новачки в політиці, які зберігають, так би мовити, чистоту цього експерименту. Вибачте, що я так скажу. Ну і крім того, за Камелу Гарріс зірки, такі зірки, як Тейлор Свіфт. Ви сказали, вчора в Пенсильванії був концерт, Леді Гага на підтримку Камали Гарріс виступала. Щодо Дональда Трампа, то я відшукала, що Мел Гібсон за нього. Ми розуміємо, що Ілон Маск, от, і Нікі Гейлі. І якось більше я не знайшла інформації. Може, ви доповните, бо я могла щось пропустити. Це перше складове питання. Ні, і друге, чи впливає... Це є велика різниця кандидатів зараз тепер. І так само було у 16-му році, де більшість політиків підтримали Гіларі Клінтон, так само у 20-му році. І ані один раз ніяка головна газета по цілої Америці підтримала кандидатство президента Трампа у 16-му році, як у 20-му році. І ніякий колишній політик, я кажу, ніякий колишній президент чи колишній віце-президент, чи навіть колишній кандидат на президент, віце-президент підтримує президента Трампа, поза навіть його сам віце-президент Майк Пенс не буде підтримати кандидатство президента Трампа. Велика різниця людей, що з одного боку, так, вигадали естеблішмент, або таких людей, які довголітно працюють в уряді і підтримують кандидатку віце-президент, а з другого боку це є мільярдерівці, які Ілон Маск, Білл Екман, інші такі голоси, які люблять тролувати онлайн. І це є найбільші прихильники президента Трампа. Ласка, я так розумію, що ситуація досить напружена може бути після того, як ми дізнаємося цифри цих виборів. Якщо розрив буде невеликий між Трампом і Камелою Гарріс, невідомо, як будуть розвиватися події. Чи готова Америка пережити, там, я не знаю, повторний штурм Конгресу? Ну, я так м'яко буду формулювати. Я можу казати, що в моїм думці цілий світ більш приготовлений цього разу, бо знову кажу, що президент Трамп – це унікальний кандидат. У 16-му році ніхто не був приготовлений, ні Америка, ні світ. Цього разу ми бачили, як країни в Європі, включно Україна і інші, вже звернулися через літо мати розмови для потенційний президент Трамп, як це би сталося, щоб він переміг. І так само в Америці ми є більш приготовлені, ніж у 20-му році, коли була ця подія на 6 січня, а і так само різні події по Штатах, які були зорганізовані завдяки президента Трампа і його команду, що вже перемінили закони два роки тому, що це, що було непорозуміння,
докладність, точнісність в нашому законі в Америці. Вже тепер знаємо певну дату, коли треба передати і перерахувати голосів вже до певної дати у грудні. Вже не є непорозуміння, хто має очолювати тих делегатів, які представляються до Конгресу з офіційних цифрами. І так само цього разу є приготовлені губернатори, локальні нацгвардії, як і так само споксмени по цілої Америці, готові вирішити, що є правда і що є неправда, коли фейки будуть починати зараз на сам день виборів, щоб люди зрозуміли і успокоїти громаду. Ну, у нас з'явилася інформація, що Росія зайнялася інформаційними вкидами, з'явилася низка публікацій в медіа Сполучених Штатів про те, що вибори підтасовують, що там будуть викривлювати результати і так далі. Ну, тобто, такі традиційні для російської пропаганди методи роботи. Скажіть, будь ласка, чи бачили ви такі публікації, як взагалі з цим борються під час виборчої кампанії? Чи борються взагалі? Ну, головне, що вийшло тільки кілька днів тому, був фейковий ролик, який розширив навіть сам Ілон Маск. Пропадає зв'язок, а треба, щоб не пропадав. Почекаємо. Давайте спробуємо, друзі, відновити. Чуєте мене? Вітаю. Все нормально. Вітаю, так. Про фейковий ролик розкажіть, який розповсюдив Ілон Маск. Так, навіть Ілон Маск це розповсюдив, але він такий знаний трол онлайн і не перевіряє інформацію. Але тільки сьогодні вранці тут в Америці видало спільна заява зі всіх федеральних розслідувань департаментів, які розказали, щоб пригадали людям, щоб обережно прочитати і шерити інформацію онлайн, це що бачите, але і так само, що вони будуть як частіше видати інформацію, такий акшн-комітет, щоб якнайшвидше розширити інформацію, що є фейкове, і специфічно, що є, які фейки виходять в американській терені від наших ворогів, бо це не є тільки традиційний ворог, так як Російська Федерація, яка, ми бачили, тільки мішалися в Грузії і Молдові в минулому тижні, але і так само іранці, Північні Кореї, інші країни так само би хотіли мішатися. Так само, крім виборів президента, американці також віддають голоси за нових членів Конгресу. У Сенаті мають заповнити 34 місця, у Палаті представників 435 місць. Зараз там більшість республіканців 221 проти 214. Я так розумію, що це для того, щоб стримувати противаги і не давати повноту влади в руки однієї інституції, так би мовити, в Сполучених Штатах. От як ви бачите цей процес зараз і чому на нього менше звертається увага, ніж на президентські вибори? Бо переважно це все є локальні питання і локальні ЗМІ, які обговорює теми сенатори і конгресмени. Тут в Америці ми більше бачимо рекламів від кампанії конгресменів і сенаторів активніше на наших телебачення, ніж для президента, бо дуже ключове для локальні телевізійні станції, щоб розширити інформацію і дебати мати на локальній рівні. А я можу, ми говорили раніше про штат Аризона, там для сенату виглядає, що переможе демократ, а цілий штат піде за президента Трампа для президента. І так, як ви згадали, декотрі виборці воліють розділити уряд, щоб одна партія не мала всю контролю, і тобто, щоб вони якось співпрацювали у Вашингтоні. Ну, в українських медіа з'явилися різні статті, інтерв'ю щодо ймовірної перемоги Дональда Трампа. От, зокрема, колишній посол США в Україні Джон Гербст називав переваги для України від перемоги Дональда Трампа ймовірної. Так само згадували його попередній термін, як мінялося ставлення до України, і що він там починав певні види озброєння давати. Це така інформаційна підготовка, яку варто нормально сприймати. Це нічого не означає в плані прихильності, я правильно розумію?
Так, це знову кажу, що у 16-му році ми всі були не приготовлені, і добре побачити, що інші країни, як і американці, приготовляються до великої зміни. Бо якби вернувся президент Трамп, то ми знаємо, це б була надзвичайна зміна для політики Америки, так як він говорить, що тарифи підвищити, союзи може вийти з різних альянсів, і включно в тім, що ті прихильники його раніше, ані один член його ранішого Кабміну би став членом Кабміну зараз тепер. То це би було зовсім зміна, але головне в тім, що люди мають розмову, чи то країни, чи то інші лідери тут по цілої Америці. І для тих, що підтримують Україну, головне тут в Америці буде праця після виборів. Не тільки організуватися, щоб якнайбільше ми голосували сьогодні, але щоб ми до праці починали вже завтра сконтактувати всіх новообраних сенаторів, новообраних конгресменів, щоб якнайшвидше приготувати законопроєкти і пакети в допомозі Україні. Знаєте, є таке прислів'я, що ніколи не брешуть більше, ніж після риболовлі і перед виборами. От так от я до того, що чи кардинально зміниться політика Трампа, скажімо, щодо України, тому що він багато говорив, що треба припиняти війну, Україні треба змиритися, перестати давати зброю. Дівенс, до речі, про це говорив його потенційний віце-президент. От він так само говорив, що він припинить війну за 24 години, що Путін з ним дуже знайомий, і друг його, і так далі. От це все після виборів треба буде відкинути, в разі якщо Трамп стане президентом, так? Я думаю, так само, як його обіцянки щодо стіни на південного кордону, і що Мехіко заплатить за це. Це зовсім зникло з риторики після його після того, що він переміг у 16-му році. І так само, я думаю, йому політично він не може повернутися до таку ідею, що він може все вирішити у 24 годин, бо тільки треба, щоб ворог продовжив розмови на два дні чи тиждень, і вже обіцянка не вийшла. То я думаю, ми все можемо викинути цю риторику. І я не кажу це тільки як думка, але ми дивимося, як він був президентом у 16-му до 20-го року. Це вся риторика перед кампанією зовсім перемінилася після його перемоги. Ну, я повинна зізнатися, що подекуди Трампа цікаво слухати, тому що він змальовує такі досить яскраві картини. От буквально сьогодні його цитата про те, що Америка крива, треба її вирівняти. Я не знаю, що це мається на увазі. От. І про те, що злочинність на вулицях, це прямо біда. Складається враження, що апокаліптична картина. Навіщо він це робить в день виборів? Як ви вважаєте? Це його стратегія. Він так переміг у 16-му році, і він вертається до його тактики. Його кампанія досить мала вищий рейтинг, ніж Камала Геррес і Байден цілий рік раніше, місяць тому. І місяць тому він перевернув свою риторику і повернувся до такої катастрофічної риторики, що Америка – це сміття, Америка пропала. І він думає, що так само, як він говорив у 16-му році, так само йому поверне перемогу цього року. Побачимо, чи це працює, чи ні, але я думаю, мабуть, світ трохи більше оптимістичний, і американці так само. І включно в тім, хто переможе, це все залежить від кінцевих слів обидвах кандидатів, які ми почули вчора вечір. Ну, давайте таким чином проаналізуємо і передвиборчі заяви Камали Гарріс, зокрема, щодо України. Вона зупинилася на тій риториці, яку проводив Байден, що допомагати стільки Україні, скільки буде потрібно, от що Америка не дозволить там укріплюватися диктатурі у світі, що вона, як там цербер демократії, буде і далі це робити. Тут ми не можемо сказати, що після виборів щось зміниться в риториці. І друга частина питання. Чи стане Камала Гарріс більш рішучою в допомозі Україні, ніж Джо Байден? Що можу обіцяти, що можемо казати, будуть зміни. Можемо казати, що
стопроцентово головний радник американської безпеки – це Джейк Салливан. Він закінчає свою каденцію і новий чоловік буде перебрати це. І так само будуть зміни до Держдепартменту, як і Департмент оборони нашої так само. Це головне для України, що ми ті, що підтримують Україну, ми не є задоволені зараз тепер зараз з допомоги від Америки, що треба підвищити, щоб нарешті ми побачили перемогу. І втім, що буде зміна, я думаю, це головне, бо декотрі прихильники президента Байдена, я можу казати чесно, що з початку року досить були розчаровані, якби ми продовжили адміністрацію Байдена, що це би було і так само, як є, або навіть гірше. Що буде зміна, я думаю, це головне для українців побачити, яка це зміна, але бодай буде зміна. А з другого боку, як переможе президент Трамп, то головне буде, щоб чим найбільше наші голоси включилися до його команди, так як ми включилися у 2017 році і як найшвидше переконали, щоб джавеліни висилати до України. Так, дійсно, це було в 17-му році, ви пригадали. Для громадян Америки важливіші економічні обіцянки кандидатів у президенти чи безпекові, загально-геополітичні, так би мовити? Рейтинг від початку року і раніше цілиться про ціни, кошти, зарплата, все особисті проблеми для американців. Навіть і що, ми є найбагатіша країна, тут найбезпечніше для по цілому світі проживати в Америці. Але так як по цілому світі ми всі пережили пандемію, ми всі пережили інфляцію, яка прийшла після пандемії, і це досить розчаровувало людей, громадськість тут в Америці. І втім, ми бачимо, що історично цього разу, історично, може століття тому, так само громадське опитування казало, що для обидвох кандидатів американці не є задоволені з дирекції Америкою. Чи то за Камала Харріс, чи то за президента Трампа. Трохи більше ненавидять президента Трампа, але ще менше 50% думаю, що Камала Харріс навіть має позитивну дирекцію для Америки. І це буде проблема на будь-якої адміністрації, щоб підвищити думки і напрям Америки вперед. Але до честі Камали Харріс треба віддати належне, її риторика останнім часом на об'єднання країни, на те, що вона готова працювати в сфері з усіма прошарками населення, як би вони не голосували. Я не буду питати прізвища, я запитаю так – Що б виграє, який напій, віскі чи шампанське? Я не знаю, тільки що можу підкреслювати, що мені буде до третої ранці ще з українське телебачення сьогодні, то я не дозволю ані віскі, ані шампанське мені сьогодні. Ясно, дякую. Спасибі, дуже так політкоректно ви з'їхали з мого питання. Спасибі, Андрію, приєдналися за те, що приєдналися до нашого марафону. Андрій Тобрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті в Сполучених Штатах Америки.